Майбутнє блакитний соблазн зустрічав 11 клас. Так хочеться крикнуть минуле, спинити дитинство на мить. Воно ж ще тут, не забулось, а час так невпинно біжить. Ми підемо зустрічати світанок, призначимо зустрічі час, і вийде учитель на ганок, залишивши в пам'яті нас. Добрі, сердечні, хороші, милі мої вчителі, юність стоїть на порозі, з вами прощатися слід. Прощайте дитинство і школу, прощайте, мої вчителі, ми вас не забудемо ніколи, полинувши вдалі нові. Нам пристеглися дороги, кивимо в майбуття, вернутися не маємо змоги, дитинство не мав вартя. І написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Завжди маленький, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я її нам завжди слова, як він. Мам, і мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 17-та осінь, як я побачив перший раз світів. Може трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Тобі за те, то, що я вмію, і я дякую тобі за те, то, що я розумію. Ті речі, яких не пояснюють навіть нешта. Хай буде біля тебе завжди ангел хранити, і я буду спорити. Щоб не мірять наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 17-та осінь, як я побачив перший раз світі. Батьки за руку, потім школу, щоб ми продовжували рік, життя не відбивали сколу. Нас пестять ніжно, як мов зерня, опікують і доглядають, щоб чемний виросла маля, зерня до зорників задбають. І ми в обіймах теплих тих ростемо швидко, непомітно. Бува засмучуємо їх, та ненароком дуже рідко. Зірветься єдинство, стаєм сьогодні на крило. За обрій линим журавлями, та ласка ваша і тепло залишиться назавжди з нами. Спасибі, рідні, вам за все. Сто раз ми скажемо уклінно, дорослий вітер нас несе. Обіцяю, неодмінно, в гніздо рідненьке, в теплих снах на мить завернуть ваші діти, щоб знов розтанути в полях, на ганку залишивши квіти. Сину мій, ти залишаєш школу, йдеш шляхом дорослих відкриттів. Став ти вже таким дорослим, а для мене ти ж іще дитя. Я тебе, синочку, в радості зростила, давала тобі раду, як могла. В душі у тебе сонце засвітило і для польоту крила надала. Лети у світ широкий і щасливий, синочку мій, мій соколе ясний. Завжди був щирий, незлобливий, бить людяний мій сину дорогий.
Доню моя, ти подібна сьогодні на ніжну троянду Господню. Юність безріжна, ніжність ранкова, все ще в понині, і дії, і слово. Та я вже бачу і серцем, і знаю, світу такого зла не буває. Дитино кохана, сьогодні в життя йдеш із шкільного порогу. Чекає на тебе нелегка і складна, життєва, негладка дорога. За віру в краще та за віру в нас. Ви вчили до зірок зміряти відстані, зважати на секунди і на мить, знаходить завжди величини істини, любити правду і людей любити. Байдужість минати, мимобіжності, збагнути мудрі правила оті, шукати тільки мінімум розбіжності і свої власні формули в житті. Не просто вам, терново і калиново, бо кожен з вас науки храму жрець. Воістину, найпершим було слово, а ви ж його несете до сердець. Воно зродило лицаря й мислителя, подало нам хлібину і меча. Благословенне буде слово вчителя, благословенне діло сіяча. За витівки не гнівайтесь на нас. Така вже юність, чарівна й хмільниця. Коли ж любити і сміятись час, як не тоді, коли тобі 17.